Любов Вінник мешкає в селищі Залізничному Пологівського району. Розповідає, окупанти гатять щодня, але в підвалі не ховається. Зізнається, коли гучно йде за дві стіни. Де прийдеться? Підвала в нас немає. Хоч і є, так він такий. 78 років почти, що вилізеш і ту вітілля. Залізти залізо, а вилазити. І тим більше, там, де підвалчик ми літом ховалися, попало, потолок побило, і це хорошо, що не упало. А так би. У розвалі живемо. Магазинів немає. Немає в нас і братів немає. Туди вони не їздять, медикаментів немає. От, що можна сказати? Оце так і живемо. Подружжя Олег та Віра Діденко переїхали до родичів після того, як в їхню двоповерхівку влучив російський снаряд. Там взагалі без криші, без нічого, без всяких удобств, без вікон. Олег зізнається, попри постійні обстріли, залишати рідне селище не збираються. Мовчки заходимо сюди. Все спасає тільки осколки, а від прямого попадання нічого не спасе. Нічого. В Залізничному від початку повномасштабної війни немає світла, газу та води, каже староста Залізничного старостинського округу Гуляйпільської міськради Віктор Сахно. Гуманітарну допомогу забезпечуємо водою, продуктами харчування, водою. Це на даний момент все, що ми можемо зробити. До повномасштабної війни в селищі мешкало 980 людей. Нині ж залишилось 38, сказав Віктор Сахно. Олена Лисенко, Ольга Ларіонова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.